На третій і на четвертий день впіймали одного на перекрестку возле Ростовської траси, неподалеку відсюди. По гражданці, вже переодітий. Тікати почав. Якби не тікав, може б дуже мене не застрив увагу. Як він сказав, я прибув на кораблі. Кажу, ти, говорю, хоч знаєш, де, говорю, море, говорю, де ти знаходишся. Вони іноді, як я розумію, не встигали навіть взутись і вдіти штани. Настільки швидко вони тікали. Бажання вберегти свою шкуру погану стояло на висоті. А тут наркомани. Я постійно якісь прилади наркоманські зустрічаю на їхніх кинутих позиціях. Тобто, ну, ми розуміємо, що друга армія світу – то зброд алкашів, наркоманів і всякої кінченої нечисті. Ось тут були склади снарядів, отам он. А отут під плитами руські солдати. Багато їх там? Ну, я ж не знаю скільки. Це вони тут спали. І прилетіло, коли вони спали якраз? Ну, воно прилетіло о 6 утра. А так будуть лежати, поки вже ми не почнемо розбирати.